Вітаю вас, з вами Олександр Турченко і програма «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Відкритий». Дніпропетровщина утримує всеукраїнське лідерство за кількістю центрів надання адміністративних послуг. Тільки у 2021 році в регіоні відкрили 24 нові ЦНАПи та 7 філій, загалом же їх вже 81. Центри працюють за принципом єдиного вікна та прозорого офісу. Їхнє покликання – розірвати бюрократичний ланцюг та покращити якість сервісів, а ще наблизити послуги до людей і головне, аби вони були доступними в одному місці і без черг. Одним з кращих в Україні вважається ЦНАП в Кам'янському, який відчинив свої двері ще у 2015 році. Сьогодні сюди приїжджають фахівці з різних регіонів для того, щоб отримати та перейняти досвід. Про здобутки та плани центру сьогодні в актуальному інтерв'ю розкаже Михайло Кравцов, заступник директора департаменту муніципальних послуг Кам'янської міської ради. Доброго дня, Михайло. Вітаю, Олександр. Як самі мешканці реагують на появу нового способу отримання послуг та сервісів? Я от хочу сказати, з 2015 року, коли міський голова Андрій Леонідович Білоусов таку концепцію нам завдання таке поставив, щоб розбудувати максимально такий доступний ЦНАП для кам'янчан, то хочу сказати, дуже багато чого змінилося з того часу, багато сервісів було впроваджено. Починали ми з 58 послуг, зараз це вже декілька сотень. І постійно моніторимо ми той фідбек від громадян, наскільки їм зручно, що треба ще удосконалити. Скільки б не було сервісів у нас, ми продовжуємо розвиватися, адже завжди є якийсь запит від громадян щось покращити. Мобільний офіс, який був спроєктований і в цілому впроваджений. От якраз про нього можете розказати більш детально? Тобто, і чи є якийсь попит серед людей? Мобільні ЦНАПи – це той сервіс, коли на базі або мікроавтобусу, або вантажного автомобіля переобладнюється кузов повністю, і робиться він як невеличкий офіс на 4 робочих місця, на 2, тобто комп'ютери, на 6. Комп'ютери, різна техніка. Так, все спеціально закріплено, облаштовано, що у будь-яку точку цей офіс приїжджає і обслуговує громадян. Якщо адміністратор забезпечений комп'ютерною технікою для роздруку апаратом, доступом до інтернету, питаннями щодо сканування документів, то ми можемо зробити це в будь-якому місці. Які послуги користуються найбільшим попитом у людей? Це послуги, пов'язані з оформленням паспортних документів, це послуги, пов'язані з реєстрацією місця проживання, зняттям з реєстрації місця проживання, довідку з місця проживання, з місця реєстрації, реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу. Ну, я вам так вид називаю, а в цілому це ж багато послуг включає всі ці аспекти. Соціальні послуги, земельні послуги, тобто послуги, які стосуються певних земельних питань. Які послуги можна отримати офлайн, а які онлайн? Ну, офлайн всі послуги можна отримати, для того офіси вони є. І хочу сказати, мережа філій розбудованого Кам'янського якраз з тою цілею, щоб офлайн можна було отримати всі послуги у всіх філіях. Тобто вони повнофункціональні. Які онлайн-послуги користуються зараз саме попитом, то слід зазначити, що це послуги, які пов'язані з отриманням витягу з Державного земельного кадастру, з реєстрацією декларації щодо будівництва. Це послуги, пов'язані вже ж з реєстрацією бізнесу і в цілому у сфері бізнесу, або внесення змін, припинення ФОПів, тобто багато послуг. Питання по статистиці. Скажіть, будь ласка, скільки за оцей час вже пройшло людей через ЦНАП? Скільки послуг, може, є така статистика, надали? Минулого року, 2020 року, відзначали, скажімо так, нашого мільйонного клієнта. Насправді приємно. Останні роки ми вийшли на той рівень, на ту кількість, коли в середньому відвідувачів через ЦНАП проходить більше 250 тисяч. Послуга є малятко. Тобто зараз, якщо люди там бігали по різним інстанціям, то зараз 20 хвилин. І на дитину можна вже на новонародженого оформити документи.
Це такий дуже класний проєкт, який там Мінцифрою був запроваджений. Суть є малятко в тому, що це електронна послуга. Тобто онлайн, вдома, чи то де б не перебував, нікуди не треба ходити. Все для цього через портал Дія, все організовано, все це можна зробити. І це насправді дуже зручно. І це основна фішка і зручність. Кам'янський ЦНАП – це єдиний, я так розумію, в області, де людина може поскаржитись на якісь неякісні послуги або товари. Повноваження тут стосується надання консультацій, як повернути товар, як заяву правильно сформувати на суб'єкта підприємської діяльності. Інколи і ми втручаємося в плані того, вже людина скаргу на департамент пише, і тоді ми реагуємо і опрацьовуємо скаргу тоді спільно з суб'єктом господарювання. Допомога у складанні позовної заяви до суду. Деякі послуги можна через Дію оформити, правильно? І ЦНАПи, і Дія. Немає такої якоїсь конкуренції? Конкуренції тут немає, тому що це такий етап дуже правильний, коли створюється на якомога більше можливості отримати послуги для громадян. Чи то отримати її онлайн, чи то отримати її фізично відвідавши офіс. Тобто і той, і інший напрямок вони мають бути і мають бути на дуже високому рівні. Скажіть, будь ласка, ЦНАПи і їх філії за рахунок місцевих бюджетів, чи може якісь і державні субвенції також надходять? Ну, у Кам'янському ЦНАПи, мережа ЦНАПів розбудована виключно власними силами. Ті ж послуги, які стосуються паспортів чи оформлення паспортів, водійських посвідчень, це все спеціальні станції, тобто обладнання, яке також коштує певних коштів, також місцевим коштом і так далі, і так далі. Всі сервіси ми багато чого впроваджуємо за власними як і матеріальними ресурсами громади, так і інтелектуальними ресурсами завдяки цьому. Але ж таки, хочу сказати, що така наша робота була відмічена і на державному рівні, і на міжнародному рівні, і тому так, ми деякі дуже приємно таку підтримку технічно отримували іззовні. Яким чином ви приймаєте людей в таких от карантинних умовах зараз? В карантинних умовах ЦНАП працює з суровим дотриманням протиепідеміологічних заходів. Тобто це питання, які стосуються обов'язкового перебування у приміщенні у масці. І відвідувачі, і працівники. Обов'язкової обробки всіх поверхонь дезінфекцією, провітрювання. Тобто у нас двічі на день відбувається така технічна перерва, ми провітрюємо приміщення. У нас у офісах ЦНАП, якщо ви звернули увагу, встановлені навіть лампи спеціальні для антибактеріальної обробки. Один із пріоритетів Мінцифри є розвиток ЦНАПів, але також головний момент є обізнаність громадян з тим, які нові можливості надають ЦНАПи. І користуватися сучасними послугами не кожна людина вміє. Яким чином ви чи вчите людей, чи яким чином пояснюєте, щоб вони далі вже були більш автономними? ЦНАПи виступають такою в команді з Мінцифрою, в команді підтримки, тому що ми у своїх офісах організовуємо місця самообслуговування, комп'ютеризовані для громадян, де громадяни можуть скористатися, перш за все, онлайн-послугами, а навіть головне – отримати від адміністраторів ЦНАПу підтримку в тому, як працювати з цим. Михайло, дякую за такі змістовні і цікаві відповіді і бажаю, щоб ЦНАП Кам'янського залишався таким лідером надання адміністративних послуг. Олександре, дуже дякую вам, завжди вас ради бачити в нашому ЦНАПі. Сьогодні наше актуальне інтерв'ю було з Михайлом Кравцовим. Він заступник директора департаменту муніципальних послуг Кам'янської міської ради. Залишайтесь з відкритим і у вирі цифровізації знаходьте час для цікавих розмов, теплих обійм та на реальні зустрічі.